Один із найгарячіших напрямків фронту – Горлівський. Ворожа артилерія там практично не замовкає. Проте дістати позиції українських захисників окупантам не вдається. Тоді намагаються потрапити в тил, запускаючи диверсійні групи. Проте і тут успіху не мають. З піхотинцями, які боронять позиції на цьому напрямку, спілкувалася наша Ольга Калиновська. Її репортаж з передової далі. Тут потрібно бути гарним водієм, щоб виграти змагання з болотом Донеччини і таки дістатися на позиції, з яких неозброєним оком видно тимчасово окуповану Горлівку. З окопами легше. Так, під ногами калюжі та бруд, але ґрунти тут не сипучі. Глина та камінь, тож тягнути на берцях кілограми болота бійцям не доводиться. Дощі шкодять москалям, нехай їм і шкодять, тому що вони бронетехніку не тягали в них по полях. Що бачите? Бачимо тишину і спокій. Тишу та спокій тут бачать нечасто, хіба в таку погоду, як сьогодні. Дрібний дощ заважає роботі аеророзвідників, а без їхніх очей не працює артилерія. Натомість є інша небезпека – диверсанти, які, користуючись туманом, можуть підповзати до позицій захисників. Вистежуємо ворога, погода трошки не підходяща. Туманчик, трошки погано видно, але вистежуємо рух, пересування, щоб часом десь, може, не підходив. На кожній спешці спостережному пункті багато зброї та набоїв і чимало гранат. На випадок, якщо ворожі розвідники таки підповзуть до окопів ближче. А зараз саме проблематичніше для нас є те, що бачите, все позеленіло. Білий день дуже важко розгледіти противника і, скажімо так, як він пересувається і що він проводить. Саме тому обидві сторони час від часу прострілюють зеленку. Коли дощі і туман, у цих краях постійно чути кулеметні черги. Дістати армійців на добре укріплених позиціях окупанти не можуть, хоча мають перевагу – панівні висоти, відриваються на тваринах. Нещодавно, розповідає Руслан, росіяни знищили диких кіз, які мирно паслися між позиціями. Та що туди попадає, ну фактично все щезає, воно вже не вертається. З Цирікона постійно працює снайпер, постійно працюють очереді, час від часу прилітають міни. І з таких керунків, що фактично не чути. Ловля на живця, точніше на манекена. Цей манекен за моєю спиною бійці називають Путін. І саме він розрахований на снайпера. Якщо підійти ближче і подивитися, він повністю прошитий снайперськими кулями. Проти снайпера у бійців є серйозніша зброя – німецький кулемет «Браунінг» калібр 12,7. Тиждень тому ним армійці рознесли позицію стрільця. Пробиваємість непогана, точність теж непогана. То, що єдина проблема – він тяжкий. Бігти ним наступ – це... Скільки важить? Досить важить. 30 кілограм. Тільки станина. Так з ним працює безвідказно. Хочуть? Дістати нас, напевно, хочуть. Так само, як і ми хочемо їх достати, так само і вони нас хочуть. Ну, з кулемета вони практично нас не можуть достати. А ці позиції захисників росіяни намагаються дістати з міномета калібру 82, використовуючи панівні висоти. Саме тому неподалік спостережного пункту лежить свіжа деревина. Будуть укріплюватися, кажуть бійці. Кожен день більше. Саме міни ви маєте на увазі? Так. Ми поки визвонимо свою артилерію, дамо їм координати, вони вже їх там не буде. Вони прийшли з мінометкою, розставили маленькою 82-ю. Прийшли, кинули пару мін. Щоб остудити запал росіян та зменшити на териконах присутність мінометників, армійці беруться за РПГ, в які заряджають міни калібру 82. Таку зброю називають перекрутами. Сьогоднішня ціль – ворожий бліндаж. З перекрутом більш ефективніше, більше наносить шкоди. Якщо не сильно укріплений бліндаж, трошки його покалашматить. І, до речі, дуже багато осколок. По обіді дощ потроху стихає, починає працювати артилерія з нашого боку і бронетехніка з російського. Може бути, що то бах. В активний наступ на цій ділянці фронту російська піхота не йде, хоча армійці до нього готові. На питання, чого чекають найближчим часом, бійці Королівської бригади, посміхаючись,
відповідають. Перемоги. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Марін, 5 канал. І нагадаємо вам про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Вони зазвичай їдуть із гостинцями для наших Збройних сил. Усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Долучайтеся. Будь-яка сума важлива. Дякуємо вам за підтримку. Усім ворожим повітряним цілям, які заблукали в українських хмарах, швидко вкажуть дорогу зенітники Повітряних сил України. Від осені один із найновітніших комплексів ППО у світі – німецький «Айріс-Ті» чергує разом із нашими бійцями і турботливо доправив до фінального пункту призначення вже понад 60 російських повітряних цілей. Докладніше про роботу цього ППО дивіться у матеріалі від Повітряних сил України. Даний комплекс надійно знищує повітряні цілі, які наближаються до нашої зони відповідальності. Оператори складаються з офіцерів, обслуги локаторів і обслуги пускових установок. Після їх розгортання відразу уходять в укриття і спостерігають звідти. Залишається тільки обслуга, яка веде бойову роботу. Що ми бачимо на нашому радарі, ми можемо ділитися цією інформацією на сусідні, скажімо так, комплекси зенітно-ракетні. І вони вже по нашим даним можуть обстрілювати ці чи інші цілі. Відчуття від перших пусків, від першої роботи досить вражаючі. День першого застосування комплексу були у всіх дуже великі враження. Насамперед викликані тим, що всі цілі були збиті. «Айріс-Т» проявив себе дуже відмінно. Хоча ви самі прекрасно бачите показники, що не одна ворожа повітряна ціль не доходить до свого призначення.